Нову дубову алею в Плавневій частині острова поблизу давнього поселення Протовче висаджували учні 6 та 11 класів школи-інтернату «Джерело». Загалом 15 дітей із порушеннями слухового та опорно-рухового апарату. Взяти участь в акції дітей запросили співробітники національного заповідника «Хортиця». Ми дуже велику увагу приділяємо патріотичному та екологічному вихованню наших учнів. І ми дуже раді, що нас сьогодні запросили на цю таку акцію, коли ми будемо саджати дубки. І сподіваємося, що через там кілька років підростуть ці дубки, підростуть наші діти, і вони разом з сім'ями та своїми друзями прийдуть сюди, подивляться і згадають цей день. У нас в школі є традиція регулярно їздити на Хортицю на різноманітні екскурсії. На території школи ми також самі висаджуємо дерева. А тепер нас запросили сюди, і ми висадимо дубки. Вони будуть жити довго і радувати наших внуків і навіть правнуків. Загалом у національному заповіднику Хортиця існує програма відтворення дубових гаїв в тих місцях, де вони існували в давнину, розповів інженер відділу лісу Михайло Козлов. Таким чином діти продовжили озеленення території, де кілька років поспіль острів'яни висаджують дуби та ясени. Ми кожного року висаджуємо дуби. Цього року це буде близько 2000 сіянців дуба звичайного, двохрічного. Зараз це початок, це багато дітей, це люди, які небайдужі до Хортиці. Чому саме дуби? Тому що сотні років тому більша частина території, на якій ми зараз знаходимося, ми бачимо зараз поле, раніше це були дубові гаї. Дворічні дубки вирощені у Хортицькому розпліднику. Але в умовах дикої природи і посушливої погоди приживуться не всі саджанці, повідомив Михайло Козлов. Зміцніє і зростатиме надалі тільки частина з них. 7-8 років тому на цій ділянці були висаджені теж багато дубів та ясеня звичайного. Зараз ми бачимо, що щось є, щось залишилось від тих висадок, і в майбутньому ще років 5, і вже тут постануть дерева зрістом десь 2-3 метри, це вже буде маленький ліс. У планах співробітників заповідника протягом кількох років повністю заліснити це поле на півдні Хортиці. Також засадити дубками інші місця острова. А дітям після висадження дерев влаштували екскурсію із відвіданням кінного театру та скіфського стану. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.